Якщо товщина льоду менша за 7 см, виходити на нього категорично забороняється. Заборонено наступати на потемнілі ділянки льоду, найнебезпечніший каламутний, непрозорий і білий лід. Місність льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне і те ж саме місце, як найдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати місність льоду ударами ніг. Рибалки повинні пробивати ополонки на відстані 4-5 метрів одна від одної. Кожен рибалка повинен мати з собою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці, а також тримати поруч з лункою дошку або велику гілку. Заборонено виходити на кригу в нічну пору доби.